просьбой помочь в организации встречи с еще одним политзаключенным в России Олегом Сенцовым Украина обратилась к немецким правозащитникам. Омбудсмен Людмила Денисова просит комиссара по защите прав человека в Германии повлиять на российских чиновников, которые всячески препятствуют встрече с Сенцовым. Сегодня уже 78-й день, как украинский режиссер голодает. О его самочувствии известно только со слов московских чиновников, которым в Украине не верят. У нас на сьогоднішній день дуже суперечлива інформація щодо стану здоров'я Олега Сенцова. І тільки я можу сказати, так само відбувається ситуація, або по-іншому, побачивши Олега Сенцова, я звернулася до німецького омбудсмена, попросила її про допомогу. Може, вона звернеться теж як омбудсман тої країни, яка входить в нормандську четвірку, яка в тому числі причетна до якихось рішень відносно наших стосунків з Російською Федерацією.